Дай Боже щастя, народ! Радий вітати вас на моєму каналі. Ми продовжуємо проходити Рісен. У нас дуже, дуже багато роботи. Багато завдань. І багато пригод, якщо це можна назвати саме пригодами. Ми минулого разу побилися, познайомилися з багатьма персонажами. В якійсь мірі освоїлись в портовій зоні. Як ми пам'ятаємо, ми збираємо пластини. Де воно? Осо. Ми збираємо пластини, ми їх назбирали поки що 3. А має бути ще одна. Має бути 4, по-моєму. Так? Пластини. Ми забрали в 2 персонажів ці пластини. В одного можемо тільки викупити їх. Поки що ми не тратимо всі гроші, тому що вони, можливо, нам пригодяться. А натомість будемо просуватися далі, далі знайомитися з персонажами. Яке романтичне місце він обрав. Будемо далі просуватися по сюжету. У нас тут найближчий з Родрігесом пов'язаний. Ну ти м'ясо особисто навряд чи роздаєш. А він говорить, що хочеш м'яса, ділись грошима. Якщо ти бідний, попросив майстра Белшвура допомоги, але ти не виглядаєш бідним. Все ти знаєш. Що ти тут робиш? Як ми пам'ятаємо, я сподіваюся, оцей, господи, як його, проблема з іменами. Цей чувак, який просив нас розвідати, що Родрігес тут робить, розповідав, що раніше Родрігес працював на Дона, потім його забрали в храм, там його перевиховали в якійсь мірі, і зараз він працює на інквізицію. І ось він підтверджує це, що він навмисно, фактично сам, змінив роботу на Дона на інквізицію і намагається зараз здобути їхню довіру. Також він каже, що місто страждає від штормів і від цієї всієї ситуації, адже багато людей намагаються вкрасти м'ясо, тому що воно стало майже рівноцінне якимось артефактом. Що, так багато намагалися вкрасти щось? А, Сід. Родрігес, тут були багато, три будинки було обікрали, три будинки обікрали, і він думає, що, можливо, Сід пов'язаний з цими викраденнями. А чого ти думаєш, що саме Сід пов'язаний з крадіжками? Well,
You just have to look at that girlfriend of his and the wealth she flaunts to know it's not coming from an honest source. Угу. Він підозрює Сіда, і не просто так, адже його дівчина, та яка вихвалялася, що в неї є шикарний перстень, який Сід їй подарував, відповідно, цей перстень десь треба було взяти. А Сід, ну, вважає себе якимось місцевим лідером повстанців чи щось типу такого, і він цілком може бути причетний до крадіжок. Звідки ти знаєш Сіда? Something I'm proud of, but he's a charismatic man. He can be very persuasive. Then I realized he doesn't care about the future of this island. He just cares about his own selfish gains. Now I fight alongside Inquisitor Mendoza. Родрігес повідомляє, що він раніше працював на Дона, ми це вже зрозуміли, і він розчарувався в політиці правління Дона. І перейшов до Мендоси, адже вважає, що Родрігес дбає виключно про себе. І в цьому дещо є. В якійсь мірі, як і поліцейські, так і звичайні люди, вони є доволі різними, а водночас вони хочуть одного і того самого. Поліцейські хочуть, щоб люди дотримувались порядку, люди хочуть, щоб поліцейські також дотримувались порядку і підтримували цей порядок. І треба бути просто відданому, йти на таку професію і намагатися цей порядок підтримувати. Чим Родрігес зараз і займається, намагаючись відбілити свою погану репутацію, що він раніше працював на Дона. Ну, скажи, будь ласка, що ти думаєш про Сіда і що ти плануєш робити? Maybe I can improve my standing in the order, but I doubt anyone would talk to me. The Don's men feel betrayed, and the Inquisition are suspicious. So, I need someone who doesn't have my baggage. What about you? It would help this town no end if the burglaries were stopped. I can pay you for your aid. Угу. Тепер Родрігес пропонує нам. Спочатку Сід запропонував нам дізнатися, що Родрігес думає, а тепер Родрігес хоче заплатити нам, щоб ми дізналися, чи Сід насправді пов'язаний з цими викраденнями. І в якійсь мірі, повертаючись до поліцейських і звичайного народу, образно кажучи, якщо брати, що Сід не зовсім звичайний, він все-таки представник Дона, то в цій ситуації Сід неправий. Тобто обкрадати будинки – це якби ну, неправильно. Просто от, якось люди умудряються заробляти гроші. Хтось знаходить яку-не-яку роботу і якось викручується. А просто красти, ну, я особисто вважаю, що неправильно. Тому ми так, я спробую вирішити це питання з викраденнями. Добре, будь ласка. Even though he always seems to know where items of value can be found. You think he cased the houses in advance? He may be a thief, but he's not a stupid one. He probably sent someone else to scope the houses out. If you can find out who his spy is, that'll be a good start. Угу. Сід, так як він казав, вважає себе певним лідером в Харбортауні. І швидше за все в нього є якісь посіпаки, які виконують для нього розвідувальну роботу. Тому Родрігес просить нас знайти когось, хто міг би попасти під опис у цього посіпаки Сіда, дізнатися, хто це може бути, і тоді цей посіпака приведе нас саме на Сіда. Окей, а які будинки були пограбовані? Flavio the fur dealer and Baxter the bookkeeper. You should talk to each of them. Their statements could be the key to bringing Sid to justice. Mm-hmm. І так. Обікрали картографа, до якого ми заходили, який обіцяв нам карту. Відповідно, Флавіо, який попросив знайти шкури, які в нього викрали. І утримувач книг. Це тут він жив, цей утримувач книг? Well,
Скажи мені, Бакстер бібліотекар. Next to the butcher's shop. He runs the books for the business. А, це він десь тут. А це не оце? А якщо я сюди зайду? А, ні, він нічого не каже. Це, напевно, тут, оцей Бакстер, якого обікрали. Дивно. Окей. От тут у нас м'ясник, якому ми повинні здати шкури. Бакстер, так? Doing the accounts. I keep the books for the butcher's shop. There's a skill. You think calculating's easy? There's not many around here can do it. I can. Really? А, оце він, Бакстер. Це тут. А м'ясник — це той, що справа. Він каже, що він займається тут обрахунками, веденням бухгалтерії. Відповідно, не всі вміють рахувати. Наш персонаж каже, ну, я вмію. Тож він пропонує нам, типу, тест. Yes. 14 на 17. 4 на 7. 28. Там 4. 238. Я довго буду це робити в голові. Я довірюся калькулятору. Угу. В мене брат, який вчився зі мною в одному класі, він в голові дуже швидко додавав, множив, віднімав, тобто математичні дії в ньому в голові дуже швидко проходили. Я непогано додаю, віднімаю, тобто з математикою дружу, але не так швидко, як би цього хотілося, можливо. Тож, 238. Окей. Ага, це по справі Флавіо. Still don't have the goods. Five wolf skins and five boar skins. No more, no less. And I'll only take the complete delivery. Тобто він не візьме по одній шкурі, він хоче одразу по 5 дюжинами, так. Ну, дюжина — це більше, але такими згортками. Скажи мені, будь ласка, про крадіжку. Що в тебе вкрали? How much gold was taken? All of it. I don't know exactly how much. I was just about to do the accounts when I noticed the theft. Угу. У нього викрали золото, яке він мав для ордену перерахувати, провести бухгалтерський облік. Його викрали. Хто був в будинку в день крадіжки? Well, Doyle tried to sell me fish. Угу. Vasily brought beer. Paid for that. Traded him a few pieces of meat. And of course, Mo was here a few times, but that isn't unusually works here after all. Мо, Василій і Дойл. Окей. Окей. Мо, Василій і Дойл. Василій тусується біля бару. Дойл — це той, хто намагається продати свою лавку. А Мо... А хто це Мо? І на рахунок Мо він каже, що, ну, зазвичай Мо тут не тусується. Інгвар. Василій тут тусується. Нам зараз потрібно переношувати десь, відновити життєву енергію. Не хочу витрачати всі зілля підряд, незважаючи на те, що... Ну, ніякої проблеми в тому, що я використовую зілля, нема. Їх все одно
чим далі, тим буде більше. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Але, по-перше, зараз дуже темно. Тож, треба десь піти переночувати. І, здається, в мене є ідея, де це зробити. Значить, у нас є перших три підозрюваних. Переночувавши, я думаю, підемо одразу до картографа, побалакаємо, і, звичайно, до Флавіо. Якщо у нас буде можливість, ми будемо далі намагатись обстежувати всі будинки. Я думаю, що все-таки зможемо зібрати потрібну кількість шкур. Ось. Так як Кейтлін її звали. До наступного ранку. От і чудово. Прекрасно. От, Кейтлін звільнила нам місце. Чекай. Ти Фуллер. Коста. Еліас. А той, хто тут ночує, як його там звати? Він не Дойл, він якось... А, Арно. Арно. А, це ж не Арно, це... А, стоп, Дойл? Це ти, Дойл? Окей. А це цікаво. Я чогось думав, що Дойл – це продавець риби. Окей. Значить, підемо поговоримо. Можливо, все-таки буде... А, ти Філіус. Я шукаю Дойла. Ну, я вже знаю, де він. Ах ти засранець. Та я знаю, де Дойл, не треба. Тим паче, що це нам буде коштувати 50 золотих, то пішов ти до сраки. Мо. Я ніби не пересікався з Мо, чи пересікався. Флавіо, скажи мені, будь ласка, про крадіжки. Я чогось мій... Не шерлоківський розум підказує мені, що це все-таки Дойл. Чувак, який валяється по кутках, ходив, продавав рибу. Чого він продавав рибу, купляючи його продавця риби, Філіуса цього? Незрозуміло. Скажи, а, ну та я знаю, що він вкрав. А хто був в тебе в день крадіжки? Павел, зрозуміло. Silly wanted to sell me beer from the tavern. And then there was Doyle. He wanted to sell fish, but I sent him away. That was all. Знову ті три самі. Три ті самі морди. Крім Мо. Катер. А Мо це не... Ні, це Джош. Тоді підемо. Я просто не можу згадати, хто такий Мо. У мене таке відчуття, що я з ним перетинався неодноразово, але чомусь я не можу його згадати. Ну, це проблема того, що ти граєш гру колись, а потім намагаєшся пройти її ще раз. Ти зробив мапу? Ага, ще ні. Окей, це, напевно, потрібно дочекатись до якогось конкретного моменту. Що було вкрадено в тебе? У нього вкрали кільце. Цікаво. Сід. Все веде до тебе. Ну, не надто складні загадки, але все одно доволі цікавий процес. Хто тут був? Я знайду тобі кільце. Я чомусь впевнений, що мені вдасться знайти кільце
Зважаючи, що я чітко знаю, де воно. І знову у нас Дойл є спільним знаменником. Мо, я так зрозумів, ось тут. А, ні, ти Даргел. А хто ти? Belong to the order. Why would I be looking for cows? Farmers come here all the time to find their cows. Where's Daisy? I lost Moo Moo. Bloody nuisance. Why do they think you've got them? They come in saying I've taken them. I don't take them. I slaughter what I'm brought. The order tells me to slaughter cattle, so that's what I do. Mo will tell you the same. Mo. Це фактично власник, як її правильно назвати. Slaughterhouse, я розумію, що це, а як правильно його перекласти? Коротше, скотобійня. О, отак, правильно. Він, до нього часто приходять з претензіями, де зникла їхня корова. Швидше за все, просто є такі спеціалісти, які викрадають корів, приводять сюди, продають цих корів. Ну, а він, відповідно, що він? Заплатив, зарізав, продав м'ясо. Йому яка різниця, чия це корова, він же ж документи ніякі не бере, тим паче, що в даний момент точно ні. Але він знову згадує Мо, я просто хочу дізнатися, хто це. Угу. Він його помічник. А де цей Мо тусується? Він десь тут? Тут багато двіжухи. А я можу в тебе купити якесь м'ясо? Окей. У нього можна купити хавчик. Це чудово. Сковорідка, тарілка. Йому, відповідно, і продати його можна. Так от, він фактично працює на орден. Аундо, напевно. Ми якийсь рецепт знайшли. Якщо я сюди зайду, ти будеш сваритися? Ні, не сваришся. Не сваришся. Я просто хотів подивитися, що буде. А сюди? Ні-ні-ні, все, я виходжу. Все. Не психуйте, хлопці. Ось наш Мо. М'яско. Привіт. Ну, я розумію, хто ти, але все одно розкажи про себе. Ну, коротше, він звичайний помічник м'ясника. Тільки його татуха така цікава. Може він дійсно з чимось пов'язаний? Даргел розказав про фермерів, які сюди приходять. Бісять тебе, напевно, а? Даргел told me about the farmers that come here. That they can get a little annoyed. They kick up a mighty fuss too. But what can we do? We have orders to slaughter the cows. I usually try to stay out of it. Угу. Ну, він нічого особливого не каже. Та, я розумію, люди сюди приходять, возмущаються, що їхня корова була тут зарізана, але що він зробить? Орден наказав різати корів, йому приводять корів, він ріже. Тобто, які питання? Ти щось чув про крадіжки? Heard anything about the break-ins? You think because I do deliveries, I'm in on them? I don't care about valuables. I care about music, beer, and keeping out of trouble. Sounds idyllic. Ну так, він каже, що для чого мені ця вся тусовка? Я маю роботу, в мене є можливість бухати, відпочивати, слухати музику. Нащо мені оці приколи? А в тебе є шкури, можливо? Я тебе... Вау! Окей.
Все-таки Мо намотив шкури якимось макаром. Цікаво. Так, стоп, в мене тепер достатньо шкур? По 5 штук? А, ні, по 4. Ще десь по одній має бути. Що ж? Ми повертаємось. Після мого затупу коротенького. Не страшно. Добре, що є автозбереження. Ми побалакали з усіма, нам дали шкіри. Коротше, все окей, все на місцях. Поки що в нас є питання до Василя. Йдемо з Василем побалакаємо. Я просто думав, якщо прийдеться з ним знову битися, то бажано б зберегтися попередньо. І клацнув не ту кнопку. Вася, стій! Де ти є? Так, ти був в будинку... В будинках, які були які обікрали, господи. Ну, коротше, таке собі. Він що-то гиркнув у відповідь, типу. Та я всюди ходжу, а не тільки там, де було щось вкрадено. Тут доходить до того, що буде варіант між тим, щоб здати Сіда, або підказати йому про те, що його що його підозрює Родрігес. Я думаю, що ми все-таки підкажемо, точніше, здамо Сіда. Щось мені не дуже подобається, не люблю таких понтових людей. Що я біжу сюди, бо я... Ой. Хотів глянути, що в нього продається. Бо я знаю, де сидить Дойл. І я хочу з ним побалакати. What do you want? I could ask you the same thing. I sleep here. Nothing wrong with that, is there, mate? Шановний. Розумієш, ти тут валяєшся, нічого не робиш, але ти тусувався в будинках, які були пограбовані. Але ти один єдиний, хто був в усіх будинках, які обікрали. Will you help me, or will you hang me out to dry? Just tell me. I cased the houses for Sid. There. Not so hard, was it? І так ми знайшли нашого підозрюваного. Відповідно, так, справді він збирав інформацію для Сіда, але він просить, щоб ми йому допомогли. Можливо, його шантажують, і можливо, в нього є якась слізлива історія, а можливо й ні, і ми просто його здамо, ну, місцевій інквізиції. Так що, ти зібрав інформацію, що ти з нею зробив? Точніше, що мені робити з цією інформацією? Окей, ми його або здаємо ордену, або за Дона. Чи можемо ми його відпустити, так сказати, за Дона, але посадити Сіда? Хоча, якщо чесно, до нього якоїсь поваги немає. В принципі, в тебе була робота, ти ходив, перепродував рибу, хоча не розумію, що це був за такий бізнес, але окей. Ти міг заробляти. Нащо тобі було збирати інформацію для Сіда? Він тебе не бив, не шантажував. Ось ти тут спиш днями і ночами. Я подумаю. I'm begging you, mate. Don't tell Sid or Rodriguez. Wait here. If you run, I will find you. All right. All right. Ага, я його попросив тут бути. Окей, він тут чекає. З одного боку, не хочеться його здавати. А на, твоє золото.
Але я хочу з тобою торгувати. Ти ж маєш падла. Ось що ти маєш. Ти маєш вовчу шкуру одну штуку. А я тобі натомість спіхну якесь барахло, яке мені не особо треба. Ну, фактично, я б йому ці інгредієнти скинув, але я не впевнений, що я в майбутньому не буду кувати якусь зброю або щось тому подібне. Але в мене є ось ці мечі, які мені, в принципі, не сильно то й вперлися. Я тобі їх скину. Та поки що. А я готовий тобі заплатити? Та й заплатити я тобі не сильно готовий. Цього мені не надобно. Уже тільки 10 заплачу. Дуже дешево береш, падлюка. А, половину тобі скину. О! Що ще можна тобі скинути таке? Молоко. О, чудово. За 200 золотих. Окей. Так. Ще одну вовчу шкіру. А, в цього не було вовчої шкіри. Окей. Значить, зараз знову ж перед нами стоїть вибір між тим, щоб здати Дойла і Сіда. Але я пообіцяв, що я виб'ю перстень. Це кільце, точніше перстень, який Сід тобі дав. Я думаю, воно вкрадене. Віддай мені кільце. Короче, вона пручається. Дивись, якщо про це дізнається інквізиція, тобі жопа. Або я можу тобі обміняти це кільце на щось, що прям ти від цього будеш тащитися. Але в мене був якийсь кулон, та я його продав. А? Я тобі буду погрожувати. Угу. Окей, а якщо поміняти на щось вартісне? I love it when a man asks me that. Tell you what, if you can find me some pearls, a whole string of them, you can have that ring. Так, які я тобі перли знайду? A real man wouldn't need to ask. A real man would have them in my hand quick sharpish. A lady shouldn't be kept waiting. Короче, я забився з нею, що я обміняю перстень на намисто з перлів, яке я, по-моєму, Еліосу продав. Скажи. Це звичайне намисто. Чи це саме те намисто, яке мені треба? Бляха. Обожнюю цю гру. Фактично, вона ставить перед фактом. Або ти, типу, всім б'єш морди. Просто так, по приколу. Або ти зберігаєш в себе в кишенях все, що тільки можеш, до моменту, коли все-таки буде шанс цим скористатися для завдання. Хіба я не всіх вибив? Для Ніко тобою поторгувати в тебе нічого такого немає. Завданнячко ж, звісно. Я просто не хочу от бігти і зараз здавати Сіда, щоб вона не зникла, щоб я міг виконати завдання по поверненні персня, бо якщо вона десь звідси змотається, або її десь посадять в тюрму, я не знаю, чи в мене буде шанс потім цей перстень намотити. Давай побалакаємо з Лілі. Угу.
Вона просто рекламує бордель. О, у вас тут росте, рослинки ростуть. Це ми, звісно, що будемо збирати. Після готики в мене в практично всіх іграх це улюблене заняття бігати і збирати всю можливу рослинність і весь можливий інвентар. І мені не сильно подобаються ігри, де інвентар не безлімітний, де немає можливості збирати все підряд. Тому що ти ніколи не знаєш, чи воно тобі пригодиться. А ці ігри мене навчили, отак як з цими перлами, що... Ага. А ось і... намисто. Це хто? Еріксон? Мадам Соня. Неважливо, який ти симпатичний, все одно тут треба платити. Ну а що ви пропонуєте? Які послуги? Ну, окей. Бордель, зрозуміло, що ми знаходимося в борделі. Так. За 50 золота нам можуть щось запропонувати. Ага, так само потрібно попросити. Це, напевно, теж треба буде заплатити за дівчину, для того, щоб вона відволікла, точніше, приділила свій час охоронцю, який охороняє пірата. А скажи, як у тебе справи йдуть? Окей, Еріксон тут заважає всім. Ти ще продаєш якусь інформацію? Окей. Вона також продає інформацію, вона жаліється, що Гвен Ольга. Що це от тіп? Заважає їм нормально вести бізнес. Я просто тусуюся. А ти ж й хамло. Вона, Соня, сказала, що є дівчина Гвен, яка тримає образу на оцього Еріксона. А поліції, точніше, інквізиції по барабану на нього, тому єдина можливість це такі добродії, як ми. Гвен, вибач, що заважаю тобі. Що сталося? Еріксон побив її за те, що він, коротше, якийсь трошки неадекватний, строїв її, як би це сказати, якісь шаради, коротше, там залицявся дуже непристойно до неї, хоча вона повія, окей, неважно. Тобто вона відмовилась його обслуговувати, він її побив. А що, тобі ніхто не допоміг? Ну окей, тоді я йому надаю по шиї. Окей,
Окей. Коротше, ніхто не дбає про бордель. Він тримається на своїх якихось засадах. Тож ми спробуємо їм допомогти, якщо в них є якийсь такий клієнт, якого не викинула можлива охорона, якої тут, на жаль, немає. А Еріксон часом не один з людей Дона. Коротше, Еріксон просто шаболда місцева, і можна йому надавати по гриві. Я думаю, що саме цим ми і займемося. Так, у нас тут є... ...150 нам не обов'язково, у нас є зілля. Не так багато, як би хотілося, але... Хай, нехай. Ну що, Еріксон? Ти мені зараз розкажеш те, що я хочу знати? Ауч. Ауч. Я швидший. І криворукіший. Падлота. Окей, давай. Ау. Та що ж ти не встигаєш? Ух ти. Ух. Шустра падла. О, окей. Це було близько. Фу, це було дуже близько. У нього дуже сильний удар цим молотом. А, ну капець. Так, ти, шанон. Ти знаєш щось про капітана... Сталеву бороду? А він що, знає щось про нього? Десь я, напевно, проспав інформацію. You know where Captain Steelbeard's shack is? You don't know what you're getting into. If you keep on like this, you're a dead man walking. Він погрожує, що якщо я влізу в цю справу, то я вже мертвий. Слухай. Ти даєш мені інформацію зараз. Окей, а тепер ти шуруєш нахрен звідси. Засранець, ти не погрожуй. Бо зараз ти вже без тої булави, я тобі мордяку наб'ю швидше. А як ні, то я можу завжди завантажитись. Ну що, тетя Соня? Ні, давай спочатку я побалакаю з Гвен. Можеш маленька не переживати.
Jackson got what he deserved. Yeah, I saw you gave him quite the beating. Gladden my heart it did, but it ain't enough. In a few days he'll be back on that bench again, staring, licking, gesturing. Ні, він назад вертатися не буде. I don't think Erickson will show his face here again. That's a relief and a half, I tell you. You're a good man. Here's that gold I promised. Don't worry, I'll earn it back soon enough. I got a few specialist tricks. Take care of yourself, all right? Thanks. You too. Окей, тут ми трошки заробили, вирішили питання. Тетя Соня. Sweetie, that bastard Erickson had it coming. Окей. Ну все, я його позбувся. Erickson has taken off. That's a weight off my mind and no mistake. I think that warrants a reward. Окей, я ще заробив. Зараз ми у цікавому місці. Я вважаю, що після такої класної бійки, яка не з першого разу вийшла, я буду завершувати епізод. Постараюся зробити ще один найближчим часом, щоб трошки активніше вести летсплейну частину. На даний момент дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалося. Підтримуйте ЗСУ. Неймовірно важливо підтримувати ЗСУ найменшими донатами на вже відомі вам, я думаю, що відомі вам волонтерські фонди, чи підтримуйте тих, кому в принципі потрібна допомога, особливо якщо це стосується ЗСУ. Нам необхідно триматися разом і разом гнати цю навалу нечисті з нашої землі. Бережіть себе, чинуйтеся. Я часто забуваю цю фразу, але вона час від часу вискакує в мене в голові. На цьому слові бувайте здорові.